А аварія, що сталася через люк, отримала продовження. Водію маршрутки, що злетіла через нещільно зачинений отвір на дорозі, загрожує покарання. Нагадаємо, 27 серпня мікроавтобус потрапив у халепу на вулиці Героїв Сталінграда. В аварії ніхто не постраждав. Тепер правоохоронці погрожують водієві не тільки штрафом, а ще й адмінарештом через те, що він не викликав співробітників ДАІ на місце події. Чоловік, у свою чергу, вимагатиме компенсації від комунальників, бо ремонт автівки йому обійдеться більш ніж у 20 тисяч гривень.